О 8 ранку щопонеділка відчалюватиме з річкового порту у напрямку Радянське та Сади Запоріжсталі. Повернення до Запоріжжя о 18 годині. Для пільговиків приїзд безоплатний. Сьогодні першим додатковим рейсом скористалися, зокрема, пенсіонер Анатолій Гринь. Сьогодні перший день я узнав, що дали нам доповнительні. Сьогодні перший день я дізнався, що нам дали додатковий рейс. Дякую місту. Минулого року було двічі на тиждень, а від сьогодні повернули той самий розклад. Так що будемо піднімати своє господарство. Дуже радіємо ми, що дали катер. Раніше ми добиралися маршрутка їздили, коли. Раніше ми діставались маршруткою. Їздили, коли нам ще не давали катера. Дуже дорого, 20 гривень туди і назад. А потім дали щоп'ятниці. Звичайно, один раз на дачу поїхати дуже далеко, і ще ж погода погана. Нам було дуже тяжело. Нам було дуже важко. На наших садах Запоріжсталі причали найтяжчі і найбільш велелюдні. У нас був один катер на тиждень, а їхати маршруткою важко, тому що потім від маршрутки потрібно йти 3 кілометри пішки. Люди всі літні і не сядеш. На нашій зупинці вже не брали у зв'язку з сидячими місцями. Ми щоразу залишались. Було незручно. А тепер ми радіємо. Додатковий рейс запровадили саме у зв'язку із тим, що пенсіонерам важко дістатися до дачних ділянок, розповів Суспільному телефоном заступник начальника управління транспортного забезпечення Олександр Кухарев. Направлення Сади Запоріжсталі і Радянське. Напрямок Сади Запоріжсталі і Радянське найбільш обмежені в транспортному забезпеченні. Пов'язано це з тим, що катер раз на тиждень ходить, а транспортна лінія для них обмежена. Доволі значна відстань до проїжджої частини, де автобусний напрям. І це не перший пункт, де проїздять автобуси, і за наповненістю люди не можуть уже ними користуватися. Збільшити кількість автобусів та катерів немає можливості з причин технічних, організаційних, фінансових і так далі. Тому один катер і більше, на жаль, цьогоріч не буде. Олександр Кухарев каже, на перевезення пільговиків із міського бюджету виділено 3 мільйони гривень. На вході контролери перевіряють пільгову категорію пасажирів, пенсіонерів. У кожного має бути відповідне посвідчення. За словами контролерів, сьогодні о 8 годині ранку на теплохід прийшли 93 пасажири.